доброго ранку. Ви дивитесь телеканал Тава. Це програма «Ранок на Алтаві. П'ятниця, 31 березня». Надзвичайно насичений ранковий ефір приємними та цікавими зустрічами. Прямо зараз представлю чергового гостя. Це актор та режисер Полтавського музично-академічного, музично-драматичного театру імені Гоголя Богдан Чернявський. Вітаю тебе в нашій студії. Вітаю, доброго ранку. Власне, багато тем, про які можна з тобою говорити. Відразу попереджаю, час у нас обмежений, тому, як то кажуть, хотілося б про все, але, як то кажуть, більш-менш так. Да, ну, не дуже таки швидко. Ну, по-перше, давай зазначимо з того, що сьогодні «Карлюка 2017» відкривається о 16-й годині в галереї мистецтв. Відповідно, у мене логічне запитання. Гоголь буде? Я розумію, логічне. Доброго ранку, логічне запитання. Якщо ви поглянете на мене, ну, тоді не буду тримати інтригу. Гоголь буде, звичайно, так. Це вже наша добра традиція. І з Михайлом Шлафером, з організатором фестивалю, вже багато років він запрошує мене. Тому сьогодні, знову ж таки, без Гоголя дійство не відбудеться. Хоча, зазвичай, ми це робили 1 квітня, саме на день народження Гоголя. Сьогодні 31 березня. Ну, нічого. Але сьогодні буде інше. Чий сюрприз, так би мовити, від мене, якийсь такий, можливо, тому що сьогодні в образі Карлюки, талісману фестивалю, буде дебютувати моя дочка. Нічого, ну, так. Варто згадати про те, що це маленька донечка. Маленька донечка, їй же всього 5 років. 5 рочків, так, да. Вікторія сьогодні буде перше з татом виступати на великій сцені, так би мовити. Я так розумію, це перші кроки вже сімейної династії. Ну, можливо, так. Що, шановні друзі, ще один привід завітати на Карлюку. Сьогодні о 16-й відкриття. До речі, 3 тижні буде тривати. Так, ну, звичайно ж, сама Карлюка варта того, щоб за неї не завітати. Ну, сама виставка художників-карикатуристів. Я так вже трошки одним оком підглянув. Так що буде цього року доволі цікаво. Так, ну ми вчора з Михайлом Львовичем про це спілкувалися, так, дійсно, він вже заанонсував, все. Багато приводів є дійсно завітати. Давай поговоримо ще про, звісно ж, ну якщо вже про Гоголя згадали. Ну, відповідно, 1 квітня, в гостях у Гоголя, традиційно. Так. Є, все ж таки буде, це по-перше, варто підкреслити. Так. Це найголовніше, це що нічого не змінюється. А що буде, відповідно? Чого очікувати, знову ж таки, полтавському телеглядачеві? Ну, дійсно, найголовніше, от, як ти дуже правильно сказав, що все-таки буде. Тому що ми вже звикли до того, що в гостях у Гоголя, Полтава, квітень завжди відбувається. Але ми розуміємо, що це величезна праця кожного року організувати такі фестивалі. І я, як актор театру, звичайно, як полтавець, я гордий тим, що фестиваль дійсно набирає обертів. Були у нас певні роки, коли ми не проводили фестиваль, але дійсно зараз він став традиційним. Ми вже приучили до цього нашу публіку, що ми знайомимо у ці перші квітневі дні з найкращими роботами наших друзів, колег з різних міст України. Тому це класно. Всім організаторам, ну, велика подяка за те, що вони знову спромоглися це зробити. Звичайно, нашим гостям, які до нас завітають. Ну, я гадаю, що мої колеги, які були також у вас, здається, на ефірі, вони розповідали там про фестиваль, як програму вставили, я скажу, да, свої. Так, ні, ну, варто ще раз про неї хоча б трошки нагадати. Все ж таки ми, як то кажуть, напередодні знаходимося. Так, звичайно, да. Завтра, 1 квітня, значить, шановні полтавці, стартує в нас в гостях у Гоголя черговий і відкриваємося ми роботою київської оперети національної. Це робота називається «Браво ля оперет». Це такі уривки з різних оперет, класичних, ну, я так розумію, найкращі номери. Буде яскраво, весело. Друге число – наші друзі, наші, ми так говоримо, побратими, тому що ми дуже з цим театром зараз подружилися, вже багато років ми до них, вони до нас. І такі цікаві зустрічі завжди відбуваються, творчі. Це «Коломия». Угу. «Коломия» – театр Азаркевича, коломияни, і вони постійно до нас свої роботи привозять. Цього року вони нас дивують роботою під назвою «Аничка». Це така версія. Їхня гуцульська версія Наталки Полтави. Ага. Так, і я ж думаю, якісь аналогії мають бути. Так, і тут нашому глядачу буде цікаво, тому що Наталка Полтавка – наша візитівка, дійсно, і подивитися цю роботу. Ну, тим більше ж, дійсно, класний театр Коломиї. Третє число, я зараз так, можливо, десь там… Нічого, хоча б головне, що у нас будуть наші мови, так би мовити, не те, щоб найголовніші гості, всі вони для нас дорогі, але все-таки це гості з Грузії. Це Грузія, театр, російський театр, грузинський театр імені Грибоєдова. Вони до нас привозять «Ревізор». Як по чуткам, по інформації, ну і, власне, чому запросили, потужна вистава, дійсно, варта того, щоб на неї подивитися. Здається, власне, грузинський театр у Полтаві, «Ревізор».
Так, ну ми знаєте, да, ми декілька років тому здійснили постановку «Ханоми», і так. Вона в нас зараз є в репертуарі. Ну, надзвичайна вистава, так. Так, люди ходять на неї, аншлаги, коли вона відбувається, там блискуче грають мої колеги, Олександр Любченко в головній ролі. От, Катерина Філатова, Віталій Карпов. Я не буду зараз всіх, тому що да, когось забуду образитися. Це дійсно така вистава. Зробила її Цюціно Кобіашвілі, запрошена режисер з Грузії. І от якось з тих пір наші стосунки, ми почали з ними спілкуватися. І от зараз спілкування привело до того, що цілий театр до нас із Тбілісі приїхав. Так, скажіть, будь ласка, ти будеш брати участь в яких постановках саме? Ну, в цих постановках я як актор, звичайно, я не буду брати участь в цій їхній виставі. Я буду кожного вечора, і це велика честь, я буду в образі Миколи Васильовича Гоголя. Так. Це не секрет, бо ми вже теж до цього звикли, що ми як організатори, як відкриваємо кожний вечір фестивальний своєю невеличкою такою програмою, наші ведучі працюють, наші актори роблять. Тобто ми представляємо колектив, який сьогодні буде на сцені, і, звичайно, не обходиться це дійство без Миколи Васильовича Гоголя. Тобто з 1 по 7 я буду кожного дня на сцені разом з колегами з інших міст і країн. Ну, гоголівська епопея розпочинається саме з сьогоднішнього дня, все ж таки, так. І ще варто згадати, звісно ж, про, ну не знаю, вже така знаменита прем'єра. Знаменита, дійсно, вона знаменита не тільки по розмовах серед прихильників театру, серед глядачів, соціальні мережі повністю, і фото, і відео, і просто враження. «Майстер і Маргарита». А, дійсно, якщо чесно кажучи, знову ж таки спілкувався з друзями, які говорили, от чекали в деякій мірі, тому що було, приїжджали до Полтави різні театри, які привозили класичний твір, класична вистава, кожного своє бачення, у кожного режисера, акторське бачення, режисерське, але дійсно, от такі думки вирували, а можливо все ж таки полтавці також зможуть і змогли. Розкажи, як то кажуть, погляд зсередини. Приємно це чути, і ти правий абсолютно, що зараз от напередодні фестивалю і «Карлюки», і це вже майбутнє, але ще там тримає. От сьогодні тиждень, здається, сьогодні п'ятниця, тиждень, як ми зіграли здачу, тобто вистави, 24-го відбулася, ну, перша відкрита така у нас, відкритий показ був. І зараз, ну я так поступово на це питання зсередини відповідаю, знаєш, зараз якась певна ще є порожнеча. Тому що якби відбулася дійсно подія, ми це розуміємо. Хтось більше задоволений, хтось менше з акторів, але в будь-якому разі ми розуміємо, що відбулася вистава. Ти про що ти говориш? Чи зможуть полтавці? Дійсно виклик, дійсно дуже багато з цим матеріалом до нас приїздили інші театри, антреприза. Більш того, в цій антрепризі багато я і мої колеги, і я, власне, брали участь в різних ролях. І тому побоювання певні були. І коли ми працювали, працювали дуже багато завдяки нашому режисерові Сергієві Павлюкові, який, ну, він такий режисер, який спуску, як то кажуть, не дає. От. І все одно до прем'єри не було нам самим зрозуміло, як глядач прийме цю виставу. І тому зараз те, то, що воно відбулося, ми задоволені, ми розуміємо, що ми отримали в наш репертуар ще одну потужну роботу. Дійсно потужну роботу, такі відгуки. Що далі? Хотілося б зараз її грати якомога більше. Ми зіграли три вистави, чому я кажу порожнечі. Тобто це завжди відбувається, не лише в акторів, я гадаю, усіх, у спортсменів, у людей будь-яких. Ну так, ідеш, а потім, коли воно трошки закінчилось, так, так, різко, і потім чогось нібито не вистачає. Ми розуміємо, що буде вистава попереду вже в квітні. От, але зараз не встиг нібито розібратися з тим, що відбулося. От, тому, гадаю, раз такі думки, їх дуже багато, і соціальні мережі про це там, да, гудять, як то кажуть. Ну, це класно, ми задоволені, що щось таке відбулося. Просто тепер час покаже, наскільки вірно ми все зробили, тому що прем'єра, яка б не була, чи «Майстер Маргарита», чи будь-яку взяти іншу, вона все ж таки обґрунтована, цей цікавість до прем'єри, чому люди йдуть. От далі, коли вже буде третя, четверта, п'ята, шоста і так далі, ми подивимось, чи дійсно ця вистава стане у нас в репертуарі, так би мовити, топовою, поруч там з, наприклад, «Останньою любов'ю Гетьмана», іншими виставами, які у нас йдуть на аншлагах. І тоді ми зрозуміємо, і як вистава буде зростати, тому що це вже теж такий організм, вона вже випущена, але як вона буде далі існувати, як актори, що будуть в неї привносити, можливо, вона буде ще кращою. Ну, будемо на це сподіватися. Я все ж таки не можу не задати запитання. Так. «Майстер і Маргарита» – містична робота.
все ж таки, скільки було кіно, телепостановок, театральних постановок, які завжди говорять про те, що якийсь певний шлейф містики за цією, як виставою, так і твором є. Хто б за неї не брався, завжди з острахом підходить до реалізації як театральної, так і телепостановки. Я знаю, що ти виконував роль майстра, тобто ти, ну, як мінімум, не Воланд, да. Ось, але тим не менше. Тим не менше. Якісь в тебе, давай ж, якщо не будемо говорити за інших, да, твої особисті, якісь відчуття були подібного плану? Думки постійно є, тому, по-перше, про це постійно говорять, і ти нікуди не подінешся від цього. По-друге, сказати, щоб зараз, або навести просто такий приклад, там, знаєш, щось там відбулося, там, не дай Боже, поганого, або навіть гарного такого, я не можу сказати. У мене була звичайна акторська робота. Ну, вона не звичайна, тому що вона дійсно кожного разу відрізняється, і я вважаю, що вона продовжується. Тому ми подивимось, зараз це життя, воно продовжується, і вистава живе. Можливо, тому що дійсно Булгаков, як і Гоголь, постійно про це говорять, про містику, але я б сказав би, що, по-перше, думки про міст, про містику і пов'язані з того, що не треба це робити, ви знаєте, скільки чого там трапилось, ми, і я, і мої колеги, ми їх просто від себе женемо, тому що ми займаємося, ми вважаємо, доброю справою. Нас немає за що тут карати нічим. Це з одного боку. З іншого боку, тут дуже багато привнесено все ж таки зовні. Оцей інформаційний фон навколо самого роману. Тому що тут, якщо говорити про Булгакова і про сам роман, дуже, мені здається, багато зайвого наговорили про це. Ну так, він зовсім так, про інше. Зовсім про інше. Абсолютно. Так, тому, ну, містика, я знаю, там говорять, відбувалися, скажімо так, я зараз не хочу це говорити на ефір, відбувалися якісь такі невеличкі речі, якісь чудернацькі зникнення. Так, якісь, знаєте, як нібито дійсно Воланд, або навіть, ні, не Воланд, а такі дрібні якісь речі, як ото Гоголь говорить, наш український чорт не диявол, так, не Вельзевул, а такий на маленького бісика скидається. Так і в мене траплялися якісь такі невеличкі, нібито і хтось із почету цього Воландівського трошки забіг у гримерку і щось там поробив. Ну, не більш того, але то такі витівки, вони все ж таки... Кіт Бегемот, я розумію. То кіт-бегемот, так, тим більше, що я з ним в одній гримерці. Ну, от бачиш, все зрозуміло. Це жарт, звичайно, так, да. Так, ну що ж, в принципі, то враження залишаються, як то кажуть. Я сподіваюся, що ця порожнеча, яка ще певною мірою присутня, все ж таки вона зникне. Дійсно, і хотілося б, щоб в основний репертуар увійшла ця вистава і стала топовою. Але все ж таки, 7 днів попереду більш присвячені будуть Гоголю і в гостях у Гоголя, цьому театральному фестивалі. До речі, ще одна буде цікава. Ну, як, ще не одна буде, і ми зупинилися на грузинах. Так, на третьому. Грузина, так. Да. Здається, я зараз можу помилитися у числах, хто за чим, бо не маю перед очима так, зараз. Так, ну, але хоча б, да. Да. Але ще буде театр. Це те, що мені цікаво, наприклад, на те, що я обов'язково зараз піймав себе на думці, піду. Ну, я там буду кожного дня. Так, але в образі Гоголя, виходячи так, за курі, потім, да, одразу піду дивитися. Це наші колеги із Сум. Сумський театр до нас привезе шинель. Для мене теж ця і назва, вона важлива, тому що, ти знаєш, я колись робив цю виставу в нашому театрі, вона йшла. І ми, власне, повозили виставу «Шинель» по різних фестивалях. Ми були у Кіровограді, зараз Кропивницькому, значить, у Тернополі, у Херсоні тому самому, звідки до нас режисер Павлюк приїхав, на Мельпомені Таврі, навіть там отримали, тоді наша вистава «Шинель» отримала за найкраще вирішення образопластичне номінацію. І до чого я це веду? То, звичайно, вистава «Шинель», ну, я розумію, і мої колеги підемо дивитися. Тут буде незвичайна вистава, там, так говорять, не буде жодного слова. Тобто це буде виключно пластична якась хореографічна така версія цього твору. Ну, це дійсно, це вже цікаво, це подиватися. Цікаво. Але мені здається, що всі вистави, які будуть. Всі, звичайно, там ще буде «Одруження», будуть «Мертві душі» з Миколаєва, і завершує, здається, фестиваль «Дніпропетровськ», «Дніпро». «Дніпро». «Дніпро», завершує «Дніпро», театр оперети, опери та балету, «Ніч перед Різдвом». Так, це ніби нікого не забув. Так, ні, здається, сім. Так, здається, так собі сім нарахував. Ну що ж, Богдан, я дякую за те, що завітав до нашої ранкової студії. Як і обіцяв, стисло, але про найцікавіше. Це дуже добре. Ну що ж, відпускаю тебе, готуйся, відповідно, сьогодні до вже. До Карлюки. Так, до Карлюки. Так, ну а далі, відповідно, до фестивалю, театрального фестивалю в гостях у Гоголя. Дякую. Дякую і запрошую всіх до нас на фестивалю театру.
Я нагадую, шановні друзі, що завтра вже відповідно в театрі імені Гоголя стартує на фестиваль, театральний фестиваль «В гостях у Гоголя». Традиційний він буде відбуватися і всім рекомендуємо відвідати. Ну, хотілося б всі, щоб ви всі 7 вистав побачили, але як мінімум декілька вистав все ж таки варто відвідати. У нашій студії був актор і режисер Полтавського академічного музично-драматичного театру імені Гоголя Богдан Чернявський. Ну що ж, вдалого дня!